останньому випуску BBC News. Що не дає студентам відпочивати, чи як в коледжі проходить екзаменаційна сесія, день народження головної жінки нашого начального закладу, як вітали та що бажали Маргариті Володимирівні, як розважали та що показували дітям студенти першого та другого курсів на 1 червня, і нарешті, як проходить день останнього дзвоника та як коледж прощався зі студентами 4 курсу. У коледжі сьогодні гаряча пора. У прямому і переносному розумінні за вікнами плюс 30, а в начальних аудиторіях у розпалі літня екзаменаційна сесія для студентів денної та заочної форми навчання. Вже традиційно екзаменаційні білети містять відкриті письмові запитання, по закінченню роботи над якими студенти мають можливість підтвердити набуті знання у співбесіді з викладачами. Дорогі студенти БПК, сесійний марафон «Літо-2019» розпочато. Успіхів! Ми віримо у ваші таланти і вдачу, а також у знання. 28 травня свій ювілей відзначала директор Береславського педагогічного коледжу Маргарита Климович. Кожна група готувала відеопривітання, які протягом дня викладали на офіційну сторінку коледжу в Інстаграмі. До нас зі спеціальним візитом завітав випускник коледжу Олександр Ракша, щоб особисто привітати директора. Їде в Береслав рідня, всі, хто тут колись училися, свої двері відчиня. Нам Береславське педучилище свої двері відчиня. Нам Береславське педучилище. Креативна команда піар-компані також долучилася до привітань. Сьогодні у спецвипуску Happy Birthday to You усі вітають директора Береславського педагогічного коледжу з днем народження! Маргарита Володимирівна, бажаємо, щоб на вашому обличчі завжди була посмішка, а в цьому вам допоможе студентський театр «Позитив». Хай ваша душа квітне, як весняний цвіт. А ваші очі сяють, як ранкові зорі. Звичимо, щоб ваш прибуток тільки примножувався, як гол. Хай ваше життя буде різнобарвним, як переславські візерунки. І всі ці чудові моменти відзніме наша креативна команда PR Company. Маргарита Володимирівна, бажаємо вам завжди залишатися такою ж уважною, життєрадісною, креативною, тактовною та цілеспрямованою. Практика у літніх оздоровчих таборах – це традиційний етап навчання студентів 3-го курсу, який вони проходять наприкінці навчального року. Їм навіть доводиться складати дострокову сесію, щоб встигнути до початку роботи таборів. Літня практика у наших студентів проходить на березі Чорного моря, і вже 1 червня більшість третєкурсників відправилися до дитячих оздоровчих таборів, де вони покажуть себе у ролі аніматорів, хореографів, модераторів, а також стануть справжніми друзями та помічниками для дітей, які приїхали на відпочинок. П'ятницю прозвучав останній дзвоник для студентів Береславського педагогічного коледжу. Для когось це був перший останній дзвоник в коледжі. Для когось це було вже не в новинку. А для випускників, які чули дзвін такого вже рідного, за 4 роки звуку, було востаннє. Свято проходило за загальною тематикою, яка була повністю присвячена солодощам. А взагалі-то я люблю різні цукерки. Звісно, бо у нас на фабриці вміють смачно готувати їх. Як завжди, кожен захід, який проходить в нашому навчальному закладі, був насичений різноманітними та яскравими номерами. Проблем на голову, чем-то пропитан, да, шало ветры тут.
яких студенти ще раз показали свої таланти та продемонстрували дружність, підтримуючи один одного. Звісно, не обійшлося й без сліз. В такий напружений момент, як виступи випускників та промова до батьків. Та часто так сниться мені батьківський поріг. До тата, до мами, до Тюба Великого. Я при зустрічі митів впаду їм до ніг. Спасибі вам, любі, що нас заставляли її берегти, щоб завжди, всюди сердечно любили, знайомі і рідні жили як брати. Спасибі, хороші, що віру і духовність ти жорстокі собі пронесли, що щира повага, людяність і совість, що завжди жили невід'ємно із вами. Спасибі вам, любі, що повік пам'ятали подвір'я своє, що землю, де виріс, уміти любили. Тож дякуємо Богу, що ви у нас є. Дорога до рідної хати далека, та так часто сниться мені батьківський поріг. До тата, до мами лечу, мов лелета, я при зустрічі впаду їм до ніг. Свято, яке проходило з купою емоцій, закінчилося привітанням викладацького колективу для студентів. Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами, таков закон сансары, круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами, таков закон сансары, круговорот людей. Ой, мама. Але якщо для всіх захід закінчився звучанням дзвоника, то наші четвертокурсники продовжили відмічати свій випускний, який почався з квесту та закінчився зустрічю світанку на галявині біля рідної будівлі коледжу. Дорогі випускники, бажаємо, щоб ви пам'ятали своїх друзів, не забували своє студентське життя і цей останній дзвоник. Удачі вам всім та успіхів у подальшому житті! Новизною для наших четвертокурсників став квест, який був продовженням випускного вечора. Квест міщав в себе 7 профільних станцій на різні дисципліни, серед яких були і інформатика, українська мова, мистецтво, педагогічні та дошкільні дисципліни, кожна з яких мала свою назву, наприклад, «Логово дракона», «Люди в чорному». Всього участь брало 4 команди випускників, які мали проходити поставлені перед ними задачі від виконання англомовних пісень та малювання. І всі завдання відповідали тематиці станції для того, щоб отримати фотокартку з кодовим словом, на якому було вказано назву наступної станції. Хоч наші випускники були й у святкових вечірніх сукнях та смокінгах, вони, незважаючи на зовнішній вигляд та втому, завзято йшли до перемоги, вправно долаючи усі завдання. Українська народна. Ви там не знайдете її. Треба просто згадати. Українська народна. Українська народна. Так. Треба було просто бути. Це народна, у неї автор. Підказка українська народна. Там 3 куплети. Давайте всі зробимо так. Ви, хто заходив вперше сюди? Що ви чули? Яку? Веселу, так бо ось це була українська народна пісня. А ну згадайте. Раз, два. Тепер
круто! А тепер вниз. Не забудьте про присідання. А тепер з ножок потягнули. Не, забудь мене, у мене платі коротке. А тепер присіли. Стані, тебе ніхто не бачить. І ще тепер бьодришками. Роня прикопана, я вас люблю. Я так понимаю, ви не сам з гостями? Не сам з гостями, от все. Проходьте, гості дорогі. Та в кінці раділи, як маленькі діти, свої хоч і маленькій, але вже останній перемозі в рідному коледжі. Робити для того, щоб підготувати коня. В суботу вся країна святкувала День захисту дітей. Ця подія не оминула і наше місто. Цього 1 червня, як і в минулому році, наші студенти різними способами зацікавлювали та розважали діток. Перший та другий курси об'єдналися по групам та проводили свої майстер-класи та ігри. Наприклад, студенти проводили майстер-клас по виготовленню собак з різнокольорових повітряних кульок, які вони робили особисто з кожною зацікавленою дитиною. А потім дарували песика як невеличкий презент на пам'ять про це найочікуваніше дитяче свято. Звісно, не в усіх отримувалося з першого разу. В когось просто не одразу отримувалося робити. Адже це не дуже легка технологія. А в когось просто лопалась кулька. Все одно, незважаючи навіть на складність виробу, в дитячих очах можна було побачити яскраві вогники, які в свою чергу не давали стомлюватися та надихали наших студентів. І ще одною з розваг до Дня захисту дітей, які влаштовували студенти нашого навчального закладу, були ритмічні ігри, флешмоби під сучасну музику та виступи представників вокальних гуртів коледжу. Це батько народ, музика та карот, користь батьки дает, ми у біки є вдвоєм. Це батько народ, музика та карот, користь батьки дает, ми у біки є вдвоєм. Більшість присутніх на святі дітей з радістю та завзяттям брали участь в усіх ритмічних та сюжетних іграх. Які, до речі, студенти вивчали на парах ритміки та хореографії.